Дорогі тернополяни, глядачі телеканалу «Тернопіль-1». Незабаром свято всіх закоханих, День Святого Валентина. Я би хотів привітати вас цим святом, побажати вам кохання, щоб ви кохали одне одного, кохали своїх рідних, кохали своїх близьких. Але ще я хочу також додати, що окрім кохання, не забувайте про таке поняття, як повага. В першу чергу поважайте одне одного, і все у вас буде добре. Скажи «люблю» разом з «Тернопіль-1».